Вінниця – відкритий кубок поділля шахів. Кількість учасників – близько 100 чоловік, переважно дорослого віку. Найтитулованіший серед них – 16-річний вінничанин Віктор Матвіїшин. Перед початком турніру у якості розминки розіграє каталонський дебют. На юнацькому чемпіонаті світу у Греції він здобув срібну нагороду у змаганнях з класичних шахів. Віктор провів 11 партій. У 6 з них вийшов переможцем, решту завершив нічию. За очками поступився лише ровеснику з Вірменії. До цього був переможцем континентальних першостей. Але, зізнається, на світових форумах відверто не щастило. Максимальний результат на чемпіонаті світу – це 7 місце було. Я 2 рази виграв чемпіонат Європи, але після цього на чемпіонаті світу чогось по якихось причинах, можливо, психологічних, не міг виграти. Виріс, напевне, і тому було вже легше грати. Відчував якусь впевненість, напевно, так. Наставник призера Микола Боднар розповідає, здобувши срібло світової першості у класичних шахах, його учень відновив авторитет України на міжнародній арені. Україна не бачила медалей 4 роки на світових чемпіонатах, тому Вінниця здобула медаль – це надзвичайно великий успіх. 200 країн було, і діти надзвичайно талановиті всі, надзвичайно підготовлені. Тому, звичайно, ми всі знали, що конкуренція неймовірна і тим приємніший успіх. Змагання у Вінниці Віктор розглядає лише як тренування. Додому після чемпіонату світу повертався через Німеччину. Там взяв участь у рейтинговому турнірі. Каже, щільний графік не напружує, адже це його стиль життя. Є у вінничанина і свій шаховий взірець. Це чемпіон світу Магнус Карлсен зараз проходить матч за шахову корону, але все рівно я хотів би грати так, як він там. Мені імпонує. Він справжній геній, і щоб грати приблизно так, як він, це треба дуже багато віддати сил і часу. Команда Вінниччини, у складі якої виступав Віктор Матвіїшин, посіла перше місце на Кубку Поділля, на другому – шахісти Івано-Франківська, третій – юнаки й дівчата з команди Вінниця Молодіжна. Наприкінці місяця Віктор виступатиме на шаховій олімпіаді в Туреччині. Це буде його завершальний міжнародний старт цього року. Артур Колесник, Вадим Наумчак, новини.